Це пані Світлана. Жінка вдруге стала мамою. Проте цього разу її донечка з'явилась на світ передчасно. Закарпатка народила на 7-му місяці та вже близько 3 тижнів знаходиться у неонатальному центрі на базі обласної дитячої лікарні. Пологи друге, дівчинка народилася 1980 рам в Хуському пологовому будинку. Зразу сюди її забрала Мукачівська реанімація. Там пробула місяць і тиждень, а вже з 22-го числа нас перевели. 16-й день ми знаходимося тут в патології. Персонал прекрасний, відношення прекрасне, претензій ми ніяк не маємо. Наша дівчинка справляється, поправляється, слава Богу, надіємося додому. А це пані Маріанна. Нещодавно народила донечку Тімею. Жінка разом з дитиною отримає неонатальні послуги у місцевій лікарні. Перші пологи пройшли трохи важко, але все буде, все добре. Перша дівчинка, звати її Тімейка, народилася 2600. А на якому дані? На 9-му місяці. Щорічно в відділенні отримують послуги в середньому 300 немовлят. На сьогодні тут отримують допомогу 10 дітей. Лікарі піклуються про найменших пацієнтів та стабілізують їх стан. У нас на даний час у відділенні перебувають 10 діточок. Із них 90% недоношених діточок. Передчасно народженим дівчаткам та хлопчикам у Закарпатській обласній дитячій лікарні надають безкоштовні послуги для реанімації найменших пацієнтів. З червня 2023 року у закладі працює неонатальний центр. Відділення надає допомогу згідно 8-го пакету. Це неонатальна допомога в складних неонатальних новонароджених в складних неонатальних випадках. Ми обслуговуємо всю Закарпатську область. Взагалі до нас дітки поступають із будь-якого району області, із віддалених районів, із ближніх районів, із міста Мукачева. Поступають дітки до нас із або з пологових будинків, або переводяться із відділення інтенсивної терапії реанімації новонароджених, яке знаходиться на нашому поверсі. Отримати послуги у неонатальному центрі можна за особистим зверненням або ж за електронним направленням від близького спеціаліста. У закладі є все необхідне технічне устаткування і медичні препарати для надання лікувальних послуг. Згідно вимог пакету ми маємо, воно є в достатній кількості. Ми забезпечені також і розхідними матеріалами практично в повному обсязі. Ми маємо можливість надавати допомогу діткам з моменту поступлення і до виписки з залученням і консультацій суміжних спеціалістів і з повним набором, в принципі, лабораторних обстежень згідно стандартів обстеження і з повним набором інструментальних обстежень. У центрі є лабораторія, палати інтенсивної терапії, бокси для підтримки необхідного температурного режиму діток, обладнання для безпечного годування та проведення вакцинації. В обов'язковому порядку дітки оглядаються у нас, проходить аудіологічний скринінг, тобто перевірка слуху діток всіх обов'язково без винятку, які знаходяться в нашому відділенні, тому що це є вимога така пакету. Ми проводимо в обов'язковому порядку всім діткам офтальмологічний скринінг, це перевірка зору. Ми маємо можливість проводити неонатальний скринінг згідно вимог неонатального скринінгу, але лише тим діткам, які його потребують. Поруч з неонатальним центром знаходиться відділення реанімації новонароджених. Тут медики надають послуги для немовлят, що передчасно народились та мають порушення з функціонування шлунково-кишкового тракту, порушення нервової системи та потребують додаткової підтримки дихання. У нашому відділенні є все необхідне для виходжування таких діток. Є у нас апаратура, моніторинг, кювези, теплі столики. У нас чергують постійно лікарі, у нашому відділенні допомога цілодобова. За останній рік найменший термін був – це 26 тижнів двойня. Вони важили 680-700 грам. Малесенькі діточки. Ну, вони, звісно, з дихальними розладами, вони були у нас на штучній вентиляції легень. Одної дітки навіть була вроджена вада розвитку – це атрезія стравоходу. Для транспортування немовлят та їх матерів у закладі є спеціально обладнаний автомобіль з устаткуванням, що підтримує життєдіяльність новонароджених та дозволяє медикам безпечно транспортувати дитину до лікувальної установи. Наше відділення надає допомогу цілій області. Ми обслуговуємо область 24/7, виконуючи виїзди по санавіації. У нас для цього є спеціально обладнана машина швидкої допомоги, в якій є всі необхідні
вся необхідна апаратура, включаючи кювез, апарат штучної вентиляції легень, моніторинг, машина, обладнання всім необхідним, кювез на подушках спеціальних, таких, що, ну, якщо безпечно перевозити наших малят недоношених. Список лікувальних закладів, які надають безкоштовні неонатальні послуги, можна знайти на просторах мережі. Перейшовши за посиланням, необхідно обрати область проживання та групу послуг – медична допомога новонародженим у складних неонатальних випадках. Додаткову інформацію можна отримати у контакт-центрі НСЗУ за номером 1677.